Росіяни, ймовірно, готуються до нового масованого удару. Таку гучну заяву зробили у Центрі протидії дезінформації. А все через те, що ворог знову накопичує ракети на аеродромах базування стратегічної авіації. Про що попередили експерти і коли слід бути максимально обачними, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Російська Федерація накопичує ракети на аеродромах базування стратегічної авіації. Це може свідчити про підготовку до обстрілів України. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у Телеграм. На жаль, Росія накопичує ракети на аеродромах базування стратегічної авіації. Борти типу Іл-76МД транспортують деталі, паливо і самі ракети. Також здійснюються перельоти бортів Ту-22М3 та Ту-95МС між аеродромами. Не виключено, що у ворога триває підготовка до ударів. Такі повідомлення звучать доволі моторошно, зважаючи на нещодавну заяву генерала-лейтенанта у відставці екс-заступника начальника Генштабу ЗСУ Ігоря Романенка. В ефірі «Київ-24» він розповів, що армія Російської Федерації спроможна завдати масованого удару по Україні з сотнею безпілотників «Шахет» та сотнею ракет одночасно. Росіяни здатні організувати і продовжувати системний вплив через періодичні повітряні атаки. Можливо, не щодня, але з якимись перервами. За словами Романенка, на жаль, у росіян є можливість сформувати і забезпечити масований удар по Україні. Ракетну зброю вони понад місяць не застосовували. Перерва була із шахедами. Але вони самі їх виробляють. Романенко пояснює, що масований удар – це до 100 шахедів та ракет. Росіяни здатні одночасно випустити таку велику кількість повітряних цілей і слід до цього готуватися. Водночас секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко зазначив, що Україна готується до масованих ударів російських агресорів із початком осінньо-зимового періоду. Про це він сказав на відкритті виставки «Енергетика промисловості 2024» у Києві. З початком опалювального сезону можна очікувати масованих російських ударів по енергетиці. Водночас він зазначив, що українська енергетика під час війни показала свою спроможність реалізувати інноваційні рішення. І попри все, наміри ворога знищити економіку України не досягають мети. Раніше військовий експерт Олег Жданов також попереджав про масований обстріл України. Після нічного удару шахедами по багатьох регіонах і ранкової атаки кинджалами по Києву та аеродрому Старокостянтинів у Хмельницькій області, який відбувся 7 жовтня, путінська армія може здійснити масований обстріл, для якого накопичила вже чимало ракет після тривалої паузи. Про таку ймовірність у коментарі для TSN.ua розповів військовий експерт Олег Жданов. Щодо Старокостянтинова, зрозуміло, вони намагаються влучити по нашій повітряній базі, по Києву був турбуючий вогонь. Експерт підкреслив, що у цю дату був день народження нелегітимного Путіна, тому росіяни намагалися завдати максимальної шкоди. Сподівання були, найімовірніше, на те, що дрони виснажили ППО і кинджали можуть пройти. Я думаю, що це був більше демонстративний турбуючий вогонь. Це була демонстрація можливостей, що можемо вдарити і кінжалами будь-якої миті. Ба більше, експерт говорить, що ця атака могла бути передвісником масованого удару. Масованого удару можуть завдати будь-якої миті. До речі, сьогодні вночі РФ вивела в акваторію Чорного моря 7 носіїв з загальним залпом 48 ракет. У разі використання це був би масований удар, але жоден калібр до нас не прилетів. Удар може бути і протягом дня. Пам'ятаємо, що по лікарні Охматдит удару було завдано вдень. Зазвичай Росія намагається підтягнути до 100 повітряних цілей. 70, 100 – цілком можливо, якщо піднімуть у повітря літаки і додадуть калібри, які давно не використовували, але не копичили. Можуть бути не тільки ракети, а й дрони, хоча й по ракетах у них така можливість є. Можливо, планують почати масовані ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури після зниження температури до нуля чи близько до нуля. Примітно, що сирени стало чути частіше. Кількість та тривалість тривог зростають. Тривоги можуть оголошуватися з вечора і тривати без перервами до самого ранку. Як повідомляють тексти RGUA, однією з причин подібного зростання і нарощення Росією кількості своїх ударних засобів, у першу чергу шахедів. Уже досить стандартним явищем стало, коли тривога в ряді областей оголошується ще увечері, з початком зальоту шахедів на територію України і потім шириться, і з певними перервами може тривати до самого ранку включно. Для прикладу, якщо у Київській області у 2023 році в середньому було 9 годин тривоги на тиждень, то у цьому році тижневий час тривог зріс до 15 годин. Дещо осторонь цих тенденцій був в Києві, де тривоги оголошували переважно лише з підльотом російських дронів до міської території. Ще донедавна час оголошених тривог у місті відповідав минулорічному всього 8 годин. Але у вересні вже й в українській столиці ця тенденція почала змінюватися. Тижневий час тривог зріс до 12 годин. Свій внесок у збільшення загальної кількості та часу тривог знесла і активізація поряд з прикордонними областями тактичної авіації, що активно закидує українську територію кабами. Насамперед, звісно, йдеться про Сумську область. Вочевидь, росіяни продовжують і далі робити ставку на посилення терору мирного населення та намагаються такими кроками зломити його опір.
Нагадаю, що вересень став першим місяцем від початку війни, коли Росія щодня атакувала Україну шахедами. Усього ворог випустив 1339 ударних БПЛА, з яких збили 1107. Ще частину подавили засобами РЕБ. Втім, вночі проти 14 жовтня, вперше за останні 48 діб, ніч минула без шахедів в Україні. Стратегічна авіація Росії також залишалася неактивною. Окрім того, днями російський МіГ-31К перекинули до Білорусі. Перебазування носіїв аеробалістичних ракет «Кинджал» до РБ може свідчити як про бажання росіян зберегти ці літаки від ударів українських дронів, так і про намагання влаштувати провокації та тримати в напрузі українські повітряні сили. Таку думку висловив в ексклюзивному коментарі журналістці TSNUA Аліні Туришин, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт з російських гібридних впливів у світі Дмитро Жмайло. Він нагадав, що в серпні цього року Сили оборони України кілька разів уразили важливий для росіян аеродром Савас-Лейка, який знаходиться за 650 кілометрів від українського кордону. І тоді, за різними джерелами, зокрема ГУР, один МіГ-31К був знищений, а 5 цих літаків було пошкоджено. Це був відчутний ляпас Російської Федерації, бо за різними оцінками літаків МіГ-31К у них нараховується 24 одиниці. Відповідно, виведення з ладу 6 машин – це втрата чверті цього повітряного флоту. Цей літак для росіян унікальний, бо він єдиний є носієм аеробалістичних ракет «Кинджал». Водночас експерт висловив сумнів, що російський МіГ-31К буде застосовуватись для ударів по Україні з території Білорусі. Скоріше за все, вони будуть вчиняти різноманітні провокації для оголошення повітряної тривоги і тримати наші повітряні сили в постійній напрузі. Та будуть здійснювати якісь маневри з патрулювання вздовж російсько-білоруського кордону. Примітно, що основне завдання щоденних російських атак шахедами – засушити українську систему протиповітряної оборони. Таку думку в коментарі сайту TSNUA висловив військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник ЗСУ в запасі Роман Свідан. За його словами, ворог таким чином намагається витягнути максимальну кількість протиракет і визначити розташування засобів ППО. Разом із шахедами йшли розвідувальні дрони. Вони визначали розташування наших засобів ППО та алгоритм дії знищення безпілотників. Вони намагаються це завдання виконати. Як тільки вони зрозуміють, що засушили, може піти ракетна атака. Військовий експерт вважає, що російська армія вже готова до масованої атаки по Україні, і вона може статися будь-якої миті. Від останнього удару минув понад місяць, і ворог накопичив понад сотню ракет за цей час. Але ухвалять рішення вдарити, найімовірніше, виходячи з якоїсь політичної доцільності, наприклад, в районі 7 жовтня, або після того, як точно визначать, що засушили всю систему ППО. Він зазначив, що в Росії можуть виробляти 15-20 шахедів на добу. Зараз, за його словами, російська армія використовує безпілотники, які накопичила протягом літа. Однак після того, як в РФ закінчаться запаси, на складах там, ймовірно, працюватимуть з коліс. Тобто приблизно ті самі 15-20 шахедів на добу використовуватимуть і надалі. Роман Свідан каже, що в українських сил ППО є механізми знищувати шахеди, не використовуючи велику кількість ракет. У нас зараз працює хороша система РЕБ і практично сліпить шахеди. Вони йдуть і губляться, принаймні з радіоконтролю. А отже, врізаються в землю. У нас зараз досить хороша щільність наземних мобільних груп, плюс зенітно-гарматних комплексів. І коли вже кілька ліній оборони не збивають шахед, тільки тоді випускають ракету. Плюс авіація теж успішно виконує бойові завдання. Він вважає, що надалі українській армії варто здешевити протидію російським безпілотникам, адже ворог не збирається зменшувати темпи атак. Якщо ми не будемо бити у відповідь, тобто, якщо ми згасимо європейську частину Росії нашими далекими засобами ураження, то тоді їм уже не буде куди бити. Вони зрозуміють, що душитимемо далі, тому можуть, так би мовити, заспокоїтися. А як думаєте ви, коли Росія може здійснити масований ракетний обстріл України? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.